ви повинні побачити, як зростуть всі податки. Від ми ж, бізнесмени, готові платити більше. Коли почалась війна, ми поняли, що всі наші військові збори держава втратила, розкрала і немає у нас зброї. Немає зброї, немає чим отражати агресію. Нам треба міжнародна допомога, ми маємо в борги залізти і так далі. Но ми що, взяли свої гроші і почали купляти дрони, почали бронежилети купляти, все передавати війська. Це і є той податок, який ми самі платимо вільно. Ну коли ми кажемо хлопцям, ви знаєте, от у місцевих органів забрали ПДФО. І, значить, ці гроші пішли вам на дрони, у вас мають, мабуть, більше 100 дронів. Говорить, Зозуля, як не було нічого, так і що стало менше? Я говорю, як же, подождите, нам туди місцевий орган платив гроші, ми вам ці цяцьки привозили, ви їми воювали. Тепер наш орган не платить гроші, тому що кажуть, що все забрала центральна влада. Значить, откуда там має бути появитися ця зброя? Не появляється. Тобто, виходить, навіть ті податки, такі на зброю, які збирають бізнесмени, вони не появляються. Тобто, в військах більше зброї не появляється. Тобто, а то, що ми, от, наприклад, виробляємо якісь вироби для фронту, да? Тобто, це державний заказ, це просто катастрофа. Всі бояться продавати. Хлопці говорять, давайте ми лучше через якісь волонтерські фонди, якісь недержавні бюджетні кошти, давайте спонсора, от ми вам продамо і вони попадуть в підрозділи. Того, що якщо тільки ти продав через державу, через Агентство оборони закупівель, це точно через місяць твої підприємства закриють. Того, що вони знайдуть де там копійку, і може навіть копійка, от як в твоєму кейсі, якщо показували, навіть якщо і немає завищення ціни, якщо немає там якогось порушення, ну вони спочатку арештують ваше підприємство, всіх заблокують всі рахунки, ви прекратять вашу діяльність і скажуть, а тепер ми будемо 4 місяці. Ну, нічого, то, що на фронті війна. Ми ж сидимо в тилу, це ж тилові прокурори, це ж тилові слідаки. Ми сидимо в тилу, у нас тут тепла, ракета пролітає, але якось в нас не попадає. Тому нам це говорять, ми от посидіть, не кваплячись, і ведуть розслідування. А що? А оборонне підприємство стоїть. Я участвую і в бізнесі, ну, у мене є бізнес, там, X-Park, і є деякі оборонні, ну, скажімо, вироби ми робимо. Так, ну, і там проблема. Тобто і в тому бізнесі, який, вроді би, кажуть, не дуже важливий, але важливий зі сторони економіки, ну, він допомагає фронту, його скорочують, ну, роблять так, що він менше мог платити податки. І навіть ті, що працюють на оборону, їх теж сужують. І потім уже підприємства, в мене хлопці талановиті інженери, ми ж все-таки авіаційні інженери, вони кажуть, Зозуля, ніколи ми не будемо продавати державі. Ми можемо зробити шикарну зброю, але ніколи ми не будемо це робити для держави. Держава неблагодарна. Вона нас все одно арештує, вона нас зробить винуватими, вона все одно нас, там, якщо не посадить, по крайній мірі, буде тягати. І оця мнення, яке склалося у бізнесу по відношенню до держави, воно є основне. Бізнес готовий віддавати себе, знімати штани, віддавати на фронт. Ну дайте мені підрозділ, якому я напряму буду платити ці гроші, от ці 5%, давай я розкажу, от ви дайте мені напряму підрозділ, який ми будемо в глазах хлопцями будуть дивитися і казати, дякую тобі там за бронежилет, за машину, за якийсь, то будемо не 5% платити, ми будемо 10-20%, тому що ми знаємо, що воно пішло не в общий котел, який розкрадається. А коли ми все це бачимо, і тепер нам кажуть, беріть всі свої гроші, платіть в общий котел, а що там буде котел? А потім ми бачимо кучу корупційних справ. Вони їх просто розкрали. До фронту вони не дійшли. І от це є основна проблема. Ніхто не вірить. Пане Юрію, тут якраз Мінфін, ось можу вам зачитати, нарешті визнав, що вилучення військового ПДФО у громад було неефективним рішенням. Власне кажучи, серед розпорядників грошей є такі, що використали рівно 0% надходжень від військового ПДФО. Я, до речі...